Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про положення металічних елементів в періодичній системі та їх фізичні властивості. Якщо в періодичній системі провести умовна діагональ від берілля до астата, то металічні елементи знаходяться під діагональю. До них належать С-елементи, крім гідрогену та гелія. Усі Д-елементи Ф-елементи і деякі П-елементи. Е, метали поширені у природі і, можна сказати, найпоширенішим металічним елементом є алюміній. Далі натрій, ферум, кальцій, магній, калій. Це найпоширеніші елементи у природі. Зазвичай Активні металічні елементи зустрічаються у природі у вигляді хлоридів, карбонатів, карбонатів сульфатів та силікатів. Метали середньої активності зустрічаються у вигляді оксидів або сульфідів. Неактивні металічні елементи зустрічаються у вільному стані. Метали на останньому енергетичному рівні мають один. Або два, або три електрони. Тому в хімічних реакціях вони завжди віддають свої валентні електрони і перетворюються на катіон. Давайте розглянемо це на прикладі натрія. Натрій металічний елемент. Він знаходиться у третьому періоді першій групі головній підгрупі. На останньому енергетичному рівні. У атома натрії є один електрон. До завершення не вистачає сім. Отже, натрію легше віддати один, ніж прийняти 7 для того, щоб набути конфігурацію інертного газу. Натрій віддає свій валентний електрон і перетворюється на катіон натрій плюс, електронна формула змінюється. І натрій набуває конфігурацію інертного газу стійку конфігурацію. Металічний зв'язок. Особливістю металічного зв'язку є те, що валентні електрони у металів можуть відриватися і вільно рухатися між вузлами кристалічної градки. Тоді у вузлах кристалічної градки можуть бути або атоми. Нейтральні частинки або катіони. А між вузлами кристалічної градки є вільні електрони, які утворюють так званий електронний газ. Завдяки цьому метали проводять електричний струм. Фізичні властивості металів. Метали мають металевий блиск. Метали електропровідні та теплопровідні. Краще за всіх електричний струм та тепло проводять срібло, далі купрум, аурум, алюміній. Тобто, в цьому ряду електропровідність та теплопровідність зменшуються. Метали мають таку властивість, як пластичність. Найпластичніший метал це золото аурум. Температура плавлення у кожного металу своя. В залежності від того, яка температура плавлення, то метали можна поділити умовно на легкоплавки, якщо температура плавлення менше, ніж 1000 градусів, це плюмбом, наприклад, плюмбом, станом, цинк, алюміній. Та туга плавки. Якщо температура плавлення більше, ніж 1000 градусів. Наприклад, ферум вольфрам. Е, є метали галій, який можна розплавити на долоні. А вольфрам має температуру плавлення понад 3000 градусів. В залежності від того, яка густина у металу, метали умовно можна поділити на легкі, якщо густина менше, ніж 5 грам на сантиметр кубічний. Або важкі якщо густина більше, ніж 5 грам на сантиметр кубічний. До легких металів належать, наприклад, лужні метали. Осмій, наприклад, це один з найважчих металів. Метали мають певну твердість. Найтвердіший метал це хром. Найм'якіші метали натрій. Калії, Це приклади лужних металічних елементів. Колір Колір може бути у металів різний. Зазвичай метали мають білий або сірий колір. Можуть мати жовтий, наприклад, аурум і цезій. Можуть червоний, наприклад, купрум. <кій> метали можуть утворювати сплави. Сплав це однорідна суміш тверда. Наприклад, нержавіюча сталь містить головні компоненти цеферум, хром-нікель. Бронза головні компоненти купрум станом, Латунь купрум та цинк. До складу дюралюмінія входять алюміній, купрум, цинк, магній. До складу ніхрому входять нікель, хром, алюміній. До мельхіору? Купрум та нікель. На цьому наше заняття закінчено. Я бажаю вам успіху!